Might be winner Olivier De Paco, Canada. На килимі це переміг Гено Петріашвілі, Грузія, і вийшов у фінал ваговій категорії 125 кілограм. Мерці вінер Гено Петріашвілі, Джорджія. На килим це запрошується друга півфінальна пара ваговій категорії 125 кілограм. Олександр Хоцяновський, Україна. Ядолах Мохибі, Іран. Матці семіфінал weight категорії 125 кілограм. Олександр Хоцяновський, Україн. Ядолах Мохибі, Іран. На килимі де переміг Алекс Дейлінджер, Сполучені Штати Америки. Марді Вінер Алекс Дейлінджер, USA. На килим де запрошується вагова категорія 92 кілограми, півфінал. Ден Кокс, Сполучені Штати Америки, Ріллі Лефевер. І ще одну переможну атаку проводить Олександр Хоцяновський і перемагає в цьому поєдинку. Браво, Саша!
На керамице переміг Олександр Коцяновський. І вийшов у фінал ваговій категорії 125 кілограм. Україна! Цікавий поєдинок триває на килимі А. В червоному трико діючий чемпіон світу. Червоного трико Максим Манукян, в синьому трико Іслам Абасов, Азербайджан. Який драматичний поєдинок відбувається на килимі А. Заключні секунди цього мужнього протистояння. Талановитих, досвідчених спортсменів. Максим Манукян, Арменія, проти Іслама Абасова, Азербайджан. На килимі Б переможний був Мартазалілов, Азербайджан. І на заключних секундах вириває перемогу Іслам Абасов, Азербайджан. Змагався до заключної секунди.